Допомога Збройним силам України, ремонт доріг, запити чернівчан до міської ради, комунальний транспорт. Основні питання, які поставили під час прес-конференції містяни та журналісти Чернівецькому міському голові Роману Клічуку. Мавіки, аутлети і дрони. Чернівецька міська рада у лютому закупила і передала військовим 82 дрони та необхідну амуніцію. Зараз на підході ще от півдрони. Це в кількості 160 штук, які в зв'язку з тим, що йде блокування на кордоні з Польщею, вони затримуються, але я думаю, протягом це пару днів вони прийдуть в міську раду і передамо у черговий раз для наших військових. Чернівецький міський голова також прокоментував благоустрій у місті. Зокрема, відповів на запитання глядачів, чи планується ремонт у парку Шилера. Одні хочуть, щоб ми зробили ремонти, а другі за це саме критикують. Можливо, якісь такі речі, там чи дитячий майданчик, як якимось чином там укультурити, що зробити якусь зону, то так. А комплексно ви бачили, то це проект, який виграв конкурс, ескізний. Він є гарний, але він є дороговартісним. І зараз це не на часі. Міський бюджет не зможе осилити і парк Шевченка. Ми не знаємо, чи парк Шевченка ми будемо робити. Це просто так ще в проєкті, тобто він навіть не запланований на цей рік. Тому за Шилера, я чесно скажу, це буде не скоро. У Чернівцях скорочують деякі маршрути як приватних перевізників, так і комунальних. Причина – брак водіїв. Є величезний дефіцит водіїв, як в комунальному підприємстві, то так і в приватних власників. Є маршрут, який ми там оголошували, то тендер, то навіть ніхто не заявляється із-за того, що немає водіїв. На жаль, це є складністю, вона пов'язана з мобілізацією, вона пов'язана з військовими діями у нашій країні. І тому на сьогоднішній день розширити маршрути, збільшити кількість автобусів немає просто можливості. І ми не можемо на сьогоднішній день там продовжувати час роботи автобусів чи тролейбусів там до 10-ї в зв'язку з тим, що водіїв не вистачає. Уже і зарплати збільшувалися і на комунальному підприємстві, і на приватних. Запрошуємо принагідно і чоловіків, і жінок, то приходити до нас на роботу. У Чернівцях цього року планують відреставрувати 5 фасадів будівель в історичному центрі міста. На сьогоднішній день, на 24-й рік, це 73 об'єкти, це щойно виявлені культурної спадщини. А по загальному стану програма є, яка є у міській владі, тобто для приміщень, які знаходяться у центрі міста, існує програма співфінансування, це 90 на 10, я вважаю, на 10% це не така велика сума. І ми доносимо інформацію і до пролійських, до компаній, і до людей, і виділятимемо при наявності коштів міському бюджету, будемо виділяти на ремонти фасадів в історичному центрі міста. Чернівецька міська рада планує викупити земельну ділянку на бульварі 12А, де забудовник зніс дитячий майданчик. Спільної мови не знаходимо, прийняли рішення там на сесії про викуп. Власник ділянки з цим не згідний, тоді буде наватися. Напередодні Міжнародного дня боротьби за права жінок 8 березня Роман Клічук прокоментував ставлення до цієї дати. Я негативно ставлюся до всіх свят, які були в радянський період, за радянської окупації, тому колись в моїй родині було прийнято рішення, що ми це свято не святкуємо, тому особисто я не святкую. Я прихильний, це більше День матері, який був в Україні при радянській владі, його скасували. Тому хотілося, що все-таки на законодавчому рівні змінилися. Олена Крічко, Андрій Моронеску, Андрій Кирієнко, Діана Чігак. Новини Січ4.